В ноці зо звовторку на среду наявені локальні запори. На среду до поладня буде горуцо, а ще по поладню поступні похмарі та можливі моцні локальні запори. Локально можливі непогоди з каменцем і моцним вітром. Ранші температури будуть від 18 по 21, а найвищі дньово – 28 на сіверовій водині, по 31 на югу Баната. На вечір буде свіжейше з діждом. На четверток буде свіжейше і применливо похмарене з частим діждом і локальними паданнями. Ранші температури буду коло 16, а найвищі дньово по 24 ступні. На п'яток і през вікенд буде примінливо похмарене і нестабільно з частим діждом, а температура буде поступні роснуць.